Вітаю! Сьогодні ми з вами говоримо про другу підтему великої 24-ї теми – колективізація і голодомор 32-33 років. Причини політики форсованої колективізації достатньо складні, і їх зараз розглянемо з вами. Більшовики з самого початку приходу до своєї влади намагалися створити на селі колективні господарства, провести колективізацію сільського господарства. Навіщо? Передусім, колгоспи – це зручна форма, з допомогою якої можна було легко викачувати ресурси до державного бюджету. Друге – це те, що забезпечення міста коштами на потреби індустріалізації, дешевими харчами та сировиною можна було теж простіше зробити через колгоспи. Третє – поширення контролю держави за приватним сектором сільського господарства теж здійснювалося за рахунок створення колгоспів. Четверте – ліквідовувалося фактично куркульство, тобто потужний селянський клас, незалежний селянський клас. Було створено слухняне колгоспне селянство. П'ята причина створення колгоспів – це збільшення товарності сільського господарства. Тобто спроба налагодити ефективне виробництво на селі, яке б дало можливість експортувати продукцію сільського господарства. В чому була сутність політики колективізації? В умовах хлібозаготівельної кризи, коли хліба не вистачало в містах, наприкінці 20-х років Сталін висунув гасло суцільної колективізації. У листопаді 29-го року було ухвалено рішення про форсовану, пришвидшену колективізацію. Генеральний секретар Центрального комітету Комуністичної партії більшовиків України Станіслав Косіор в лютому 30-го року підписав такий лист, директиву команду місцевим парторганізаціям, де вимагав закінчити колективізацію в Україні до осені 30-го року, за півроку. Зрозуміло, що досягти цього можна було лише грубим насильством. Головним методом колективізації був терор проти селянства. Це викликало опір. Загальна кількість повстань зросла. Кількість самих повстанців в 30-му році становила близько 40 тисяч осіб. В ході колективізації постало питання про долю заможних селян. І тут Йосип Сталін поставив завдання ліквідації куркульства як класу. Розкуркулення торкнулося близько 200 тисяч селянських господарств, що разом з членами родин становило близько 1,5 мільйона осіб. Понад половину з них виселили на північ і до Сибіру. Створивши колгоспи, держава встановила над ними всеосяжний контроль. Колгоспники перетворювалися на людей нижчого гатунку, головне призначення яких – це забезпечення індустріалізації дешевим хлібом. Сталінське керівництво фактично прикріпило селян до землі, зробило їх державними кріпаками, об'єктом середньовічної експлуатації. Наслідки політики форсованої колективізації суперечливі. Насамперед, це дезорганізація сільськогосподарського виробництва, зникнення його товарності, люмпенізація, тобто перетворення на без робітників, селян, які не мали свого власного майна, не мали стимулів особистих. Другий такий результат – це порушення балансу в розвитку промисловості та сільського господарства. Промисловість була поставлена вище, ніж сільське господарство. Третій результат – було винищено найкращих господарів на селі. Через це фактично відбулося хронічне відставання сільськогосподарського виробництва. І тут же формуються певні причини Голодомору 32-33 років. Найстрашнішим злочином сталінізму проти українського народу був саме цей організований Голодомор 32-33 років. Причинами голоду були тільки штучно національно, політично та соціально-економічні чинники. Оскільки врожай 32-го року був лише на 12% нижчим від середнього врожаю за попередні роки. Наближення катастрофи відчувалося вже всередині 32-го року. Необхідність знищення українського селянства як свідомої національної верстви, що загрожувало Москві, штовхала владу до проведення голоду. Було прискорено насильницьку колективізацію. А селяни при цьому не бажали працювати в колгоспах. Вони, власне, прагнули бути вільними. Непосильні плани були створені для хлібозаготівель. Надто завищено цю планку заготівель. Конфіскація владою продовольчих запасів відбулася. І
власне, експорт продовольства економічного фактично передбачала фінансування індустріалізації. Також влада здійснила певні економічні прорахунки. Влада будувала соціалізм воєнно-комуністичними методами. Це все виразилося в самому Голодоморі, який відбувся восени вже 32-го року, розпочався, і особливого піку досяг навесні, влітку 33-го року. Йосип Сталін особисто написав закон про охорону соціалістичної та колгоспної власності. Відомий цей закон під назвою «Закон про 5 колосків». Він, цей закон, передбачав за крадіжку колгоспного майна розстріл або позбавлення волі, не менше як на 10 років з конфіскацією майна. Але забезпечити хлібозаготівлі не вдавалося все одно. Тоді в Україну прибула надзвичайна комісія на чолі з В'ячеславом Молотовим. Наприкінці 32-го року Лазар Каганович, а в січні 33-го року на постійну роботу приїхав Павло Постишев. Разом з місцевими керівниками Косіором, Чубарем, Петровським, Хатаєвичем, вони стали основними винуватцями Голодомору. Наслідки Голодомору 32-33 років катастрофічні. Голод був і на інших територіях, але найбільших масштабів набрав саме в Україні, тобто був геноцидом українського народу. Селяни були позбавлені всього їстівного, цим партійно-державний апарат цілком свідомо прирікав селян на смерть. У 2010 році Служба безпеки України встановила близько 4 мільйонів прізвищ загиблих від Голодомору 32-33 років. Але жертв було більше. Деякі дослідники називають цифри до 7 мільйонів осіб, померлих від голоду в цей період. Остаточно було зламано опір селян колгоспно-феодальній системі. На 37-й рік колгоспи об'єднали майже 100% площ землі. Суттєво було підірвано сили у відстоюванні споконвічних національних українських прав. Старе село було фактично знищене. Відбулося переселення до України селян з Російської Федерації та інших територій і, власне, деградація сільського господарства. Саме цього і прагнув тоталітарний режим. Один з тодішніх керівників України, Хатаєвич, сказав, між селянами і нашою владою точиться жорстока боротьба. Це боротьба на смерть. Цей рік став випробуванням нашої сили та їхньої витривалості. Голод довів їм, хто тут господар. Він коштував мільйони життів, але колгоспна система існуватиме завжди. Ми виграли цю війну.